Під вигуки вболівальників на полі змагаються фіналісти – команди УТК з Уманщини та Олімп із Кам'янки. Перший гол на 14-й хвилині гри. Ярослав Аленко і сам футболіст прийшов підтримати своїх друзів. Каже, скучив за атмосферою і заповненими трибунами. В такий тяжкий час для нашої країни потрібно людям позитивні емоції, футбол, і плюс ми можемо зібрати якісь кошти, може і невеликі, але вони підуть на допомогу нашим захисникам. Чекаємося, коли війна закінчиться нашою перемогою і буде повноцінні матчі, і всі багато болівальників буде ходити. Перший тайм завершується не по свистку судді, а по сигналу повітряної тривоги. Після відбою спортсмени повертаються на поле. І попри спеку викладаються на повну, каже Ян Лісовий, бо грають заради ЗСУ. Мета заходу доволі непогана, щоб відволіктись від надаємої ситуації в країні. Наша команда підтримує цей захід. 11-річний Матвій теж мріє про футбольну кар'єру, тож матчів у рідному місті не пропускає. Я займаюся футболом тільки рік, і він мені подобається так. Як ти можеш оцінити гру? Грають добре. З благодійною метою за ЗСУ, слава Україні і героям слава, все буде добре, думаю. Ми родилися в цій країні, ми родилися в цих Черкасах, ми повинні хоч чимось там копійкою, там, от ми зайшли, ті білети купили і то допомагаємо. Аби відвідати ігри, охочі мали придбати квитки за довільну ціну. Зібрані гроші підуть на потреби українських бійців, говорить голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Ідея проста, ми маємо всі робити велику одну справу. Хтось це робить безпосередньо, знищуючи ворога в лінії зіткнення, хтось робить все те для того, щоб ця потужна наша сила могла це робити, тобто знищувати. І саме в цьому ми об'єдналися з потужними громадянами України, патріотами справжніми. Спортсмени не могли лишитися осторонь такої ініціативи, пояснює президент Української асоціації футболу Андрій Павелко. Кожна команда-учасник теж робила доброчинний внесок. Така ініціатива надає можливість через футбол об'єднати всіх небайдужих громадян і допомогти нашим Збройним силам України. Ну і я впевнений, що завдяки таким турнірам ми повертаємо футбол в наше життя. І зовсім скоро, через там декілька тижнів, у нас починається чемпіонат України і прем'єр-ліга, і професіональна футбольна ліга. Бачите, які емоції. Я впевнений, що саме завдяки таким емоціям наша країна переможе. Завдяки Кубку героїв ЗСУ вдалося зібрати 2 мільйони 650 тисяч гривень. Усю суму передали благодійному фонду Сергія Притули. На зібрані гроші, передусім, каже чоловік, планують відновити трофейну техніку. Частина цих коштів піде на відновлення трофейного танку Т-72. Які наші десантники підбили, зробили екіпаж хорошими русскими, і ми викликали спеціалістів, які оглянули танк і сказали, що він підлягає відновленню. Власне, це зараз і відбувається. Фінальний чек, який буде, я не знаю. Попередній танк ми відновили за майже 500 000 гривень. І також БМП очікує на відновлення. Окрім цього, ми зараз контрактуємо дрони «Камікадзе». Завершилися змагання на користь команди УТК 3-1. Та попри рахунок, кажуть організатори, переможцями лишаються ЗСУ. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.